Ось так виглядають сьогодні італійські рожеві каштани Бріотті, які зовсім нещодавно тішили нас своїм неймовірно красивим рожевим цвітом. Просто серце стискається від болю, коли бачиш, як гинуть ці молоді деревця. Тернополяни обурюються і вважають, що до будь-якої справи треба підходити відповідально. Зробили, посадили, а як воно насправді далі має бути? Ну, за ним не доглядають. Навесні воно гарне. А от який буде результат, і вони, ну, який в них шанс вирости до таких розмірів, як ці, я навіть не знаю. Можливо, це якась хвороба, я не знаю. Можливо, це якісь викиди, хоча я не знаю, що в Тернопільській області немає якогось шкідливого виробництва. Ну, виглядає, скажімо так, некрасиво. Людям, які за це відповідають, можливо, треба звернутися в відповідні органи, які на цьому більше знаються, і хоча б щось зробити для того, щоб таке не повторялося. Є багато інших джерел, в які ми можемо вкладати в кошти. Недоцільно зараз вкладати в такі речі. Обробляти, щоб вона, щоб та моль, яка кидається на них, щоб не їла його. До любої справи потрібно підходити. 60 саджанців рожевих каштанів вздовж набережної Тернопільського ставу та на вулиці Руській висадили у листопаді 2014-го. На їх закупівлю, транспортування і зберігання витратили 60 тисяч гривень. Та вже влітку наступного року листя на молодих деревцях вкрилося жовтими плямами і почало опадати. Аби дізнатися, в чому причина, фахівці відділу екології управління житлово-комунального господарства міської ради відправили пошкоджене листя каштанів на експертизу до Львова. Її результати виявилися невтішними. Ситуацію в одному з інтернет-видань прокоментував тодішній заступник міського голови Владислав Стемковський. За його словами, саджанцям каштанів не підійшла кислотність ґрунту, та й дамба для них не найкраще місце через постійні протяги. Крім того, деревам не вистачає поживних речовин. Постає логічне запитання – невже не можна було спершу дослідити, чи підходять умови для висадження і нормального розвитку каштанів? Безвідповідальність і, даруйте, професійне дилетантство чиновників призвело до загибелі дерев і втрати значної суми бюджетних коштів. А ще скільки доведеться вкласти, аби вилікувати дерева, якщо це взагалі можливо? Пожовтіння листя, власне, каштанів Бріотті спричинено не наслідком ураження мінуючою міллю, так як в цих зелених насаджень є імунітет до цих комах, а, власне, грибком. Було прийнято рішення цей рік не удобрювати їх і не оприскувати. Проте, враховуючи ситуацію, яка склалася на середину літа і на той стан зелених насаджень, які є на сьогоднішній день, вирішено ще раз проконсультуватися із фахівцями в даній галузі та розглянути можливість застосування лікувальних заходів щодо боротьби з цим захворюванням у безлистяний період міжвегетаційний. На жаль, гарантії, що молоді дерева вдасться врятувати, екологи не дають. Однозначно ніхто не може дати на це відповідь, і будемо надіятися на позитивний результат.